У Дніпрі ліквідували підпільне виробництво спирту. Масштаби вражають. Вилучено готової продукції майже на 7 мільйонів гривень. Податкова міліція Києва та СБУ провели обшуки в рамках операції «Акциз-2018». Конфіскували близько 25 тисяч літрів спирту сумнівної якості, а також обладнання. Його вартість оцінюють у 300 тисяч гривень. Організаторам підпільного виробництва загрожує до 10 років за ґратами.